Захисні окуляри, спеціальна шапочка і купальний костюм. У такому екіпіруванні спортсмени виходили на плавальну доріжку. Десятирічна Олександра щойно проплула 100 метрів на спині. Таку дистанцію дівчина долала вперше. Дуже болять ноги. Проплила десь за хвилину і 59 секунд. Сказали, що це добрий результат. Аби займатися плаванням, каже спортсменка, треба мати неабиякий характер. Потрібно бути витривалою, потрібно допомагати людям, які з тобою також плавають, тому що вони такі ж самі, як ти, але може ти трішки краще і можеш допомогти їм. Однолітка Олександри Ганна 100 метрів проплила за 1 хвилину і 36 секунд. Дівчина займається плаванням 6 разів на тиждень уже протягом 3 років. Впевнена, сумлінна праця і є запорукою гарного результату. Потрібно старатися та не лінуватися на тренуваннях. Третім до фінішу приплив Володимир із Вінниці. Я плив 100 метрів на спині за минуту 40. Було трохи важко. 2 дні, стільки в обласному центрі тривав чемпіонат, спортсмени долали різні дистанції різним стилем. Дистанції є 50 метрів та 100 метрів різними способами. Це 50 метрів вільним стилем, брасом на спині та батерфляє. Є так само 200 метрів і 100 метрів комплексне плавання. Ще є естафетне плавання, 4х50 комбіновано змішане, тобто приймають участь в одній естафеті і дівчата, і юнаки. Переможців визначали в індивідуальному заліку. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.